Чому в гостях не можна мити посуд? Зараз тобі розкажу. Українські повір'я і традиції. А ти підпишись, якщо хочеш знати більше. Коли ми в гостях, завжди пропонуємо допомогу господарям помити посуд. Але цього не можна робити, ми робимо тільки гірше. Зараз тобі розкажу чому. Я знайшов дуже багато різної інформації в інтернеті. Наші пращури вірили, що посуд має потужну енергетику. Тому до його миття рідко підпускають чужих людей. Чому не можна мити? Сучасні господині рідко замислилися, чому така от традиція. Але я вам поясню. Якщо господиня дозволила гостеві помити тарілки, то щастя родини зліється разом з брудом. По українським старовинним звичаям, кожен посуд, кожна дрібничка у домі накопичує енергетику господарів. І якщо вимити цю енергетику в чужому домі, можна вимити весь добробут з хати. А ще у господарів можуть з'явитися проблеми. Тому ніколи не мийте посуд у гостях. До миття посуду повинні бути допущені найближчі. Тобто це ті сім'ї, які до вас ходять дуже часто. Але ви впевнені, що вони несуть тільки хороші емоції до вашої сім'ї. Вважається, що під струменем води чужа людина може змити багатство, здоров'я, щастя. Але є ті, кому можна мити посуд в гостях. Це незаможні дівчата, тому що вони так собі можуть знайти нареченого. Це от така от енергетика господині з'являється. Я буду тільки твоя. А ось к свекрусі категорично заборонено мити посуд, тому що вона забирає всю енергетику господині. А також замужній жінці мити виделки та ножі буде в сім'ї зрада. Але може статися таке, що гість перемив вже посуд, і ти не знаєш, що робити після того. І просто ще раз ретельно перемий той же посуд, якби надай туди свою енергетику. А ще краще заведи посудомийку, і все. І ніяких забобонів більше в твоїй сім'ї не буде.